Вчора антикорупційний комітет Верховної Ради у нас прийняв кілька рішень. Серед них, по-перше, відхилив проєкт постанови про перевірку покупки паном Лєщенка квартири. Другий відхилив законопроєкт про спецконфіскацію. Ну, в мене після цього до борців з корупцією в Верховній Раді більше запитань немає. Що стосується, зокрема, цього законопроєкту, ми знаємо, що його вилизували вже як могли. Тобто той документ, який зараз є в Верховній Раді, він повністю відповідає європейським вимогам. Чого його намагаються, знову ж таки, завалити зараз, ну це питання до людей, які це роблять. Коли починають розповідати, що за цим законопроєктом буде якесь рейдерство? По-перше, це не стосується взагалі будь-якої там нерухомості. Це стосується лише грошових активів, виключно. Це стосується лише топ-чиновників, які знаходяться в бігах. Півроку, щонайменше, які переховуються від слідства, які не можуть засвідчити, яким чином у них ці гроші з'явилися. Тобто вони мають можливість там направити до суду свого адвоката, який надасть документи, які засвідчують, що ці кошти в нього знаходяться законно. Він заробив там десь ще якимось чином. Ну, може пояснити їх походження. Тобто, якщо хтось стверджує, що після цього всіх цих вимог це стосується будь-якого громадянина України, ну вибачте, це просто брехня. Не буде проголосований, тому що є опозиційний блок, є у нас партія, фракція «Батьківщини», є дуже велика частина БПП, причому так звані в тому числі єврооптимісти, є «Самопоміч», ну, в особі того ж пана Соболєва, які чомусь впевнені, що цей законопроект не потрібен, не потрібно повертати гроші Януковича в Україні. Чому вони це роблять? Я знову ж кажу, це запитання до них. Але ми бачимо, що, наприклад, з країни Балтії починають ці гроші Януковича переводити в свій бюджет. Ну, якщо вони Україні не потрібні, там 50 мільйонів доларів, да, вже було переведено, не потрібні Україні, то чому їм не користатися?